Доброго дня, слава Україні! Вчора на території Львівської області силами ПВК «Захід» було збито дві ракети, уламки яких впали на цивільний об'єкт, внаслідок якого було загорення цивільного об'єкту. Силами Державної служби надзвичайних ситуацій пожежа загашена, жертв немає, постраждалих немає. Це по вчорашньому інциденту. Львівщина і далі є гуманітарним хабом і далі приймає переселенців з сходу. На даний момент ми також займаємося наданням гуманітарної допомоги східним областям. За вчорашній день відправлено 4 вагони і близько 15 машин. Географія: Київ, Макарів, Буча, Харків, Суми, Миколаїв, Чернігів. Це те, чим займається військова адміністрація на сьогодні. Дякую. Ще, пане Максим, дайте, будь ласка, у нас створений чат-бот. Щось летить, якщо можете ще про нього подати? Даний чат-бот створений також разом з ПВК «Захід». Він дозволяє людям, які можуть самостійно спостерігати те, що пересувається по небу, повідомляти про ті об'єкти в спеціально створеному чаті. Ця інформація групується, передається на центр, на штаб територіальної оборони і також на центр ПВК «Захід». Військові обробляють інформацію, що дає змогу покращити орієнтацію щодо того, що відбувається в небі над Львівською областю. Просимо реєструватися для тих, хто хоче справді допомогти армії і бачить ті об'єкти, просимо про них повідомляти в такий спосіб. Це цивільний об'єкт в місті Радехів? Розумію, що це на окраїні міста Радехів цивільний об'єкт. Цивільний об'єкт, тобто що? Це якийсь цивільний будинок? Це об'єкт, який не відносився до військових об'єктів. Було загорання, так подальше чи там? Було загорання внаслідок падіння уламків ракет. Пожежа погасна. Чи майно пошкоджене, якщо це приватна власність? Ні, це не діючий старий об'єкт. Якщо немає більше. Це, напевно, приватний чийсь об'єкт, але не діючий. Тобто там живий люди? Ні. Тобто постраждалих немає? Немає взагалі. Є ще запитання? Якщо запитань немає, тепер він завершений. Дякую, Дарван. Я думаю, через державну службу надзвичайна ситуація, думаю, можна буде отримувати відео. Пане Максим, чи ще володієте вчора, така масована атака була по заходу, чи маєте від наших військовослужбовців, скільки от ракет було випущено на тих? Таку інформацію не володію. Але на наступний раз буду озброєний, то я постараюся. Добре. Дякую.